На весільній автівці – зображення воїнів УПА, наречені у вишиванках. Стас та Каріна вже майже 7 років разом. Проте офіційно взяти шлюб вирішили саме сьогодні. Вона його чекала 2 роки з АТО. Зараз чекає з чергувань, як учасника самооборони. Своїми діями молодята показують приклад іншим парам, за якими майбутнє України. В цей нелегкий час ми закликаємо нашу молодь одружуйтесь, створюйте нові родини. Це дуже, дуже великий вклад в нашу непереможну Україну. Тому ми закликаємо всіх, створюйте нові родини. Слава Україні! Наречені, як і належить, стають на рушник, дають обіцянки один одному і обмінюються обручками. Їх подає їм 4-річний син Анджей. Він – головний свідок на весіллі мами і тата. Тож нехай таким безкраєм і щасливим буде ваше кохання. У Стаса і Каріни вже є послідовники. Кирил і Маша планують одружитися у квітні. Кохання Стаса та Каріни вже пройшло випробування війною, а зараз має стати символом перемоги. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю, бережіть Україну і любіть друг друга. Молодят вітають рідні та друзі. Після урочистості хлопці заступають на патрулювання, аби захистити спокій олександрійців. А святкувати будуть потім, разом з перемогою. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.